Романе, раді бачити тебе у студії «Файного взаємно, ранку». Взаємно. Традиційне запитання до усіх сьогоднішніх гостей від мене особисто. Як починається ранкове прокидання і коли воно у тебе традиційно починається? Як вокаліста чи просто як простої людини? Як вокаліст. Як смертного простого людини. По плану це має бути просто 10-та година, це ідеально просто, якщо це є 10-та. Якщо це є швидше, тоді голос йде, спить. Я знаю, що голосові зв'язки прокидаються також десь близько 10-11 години. Це не міф, це правда. Чи взагалі табу вокалістам, академічним, оперним співати до 10-ї години? Це не табу, але це є така трошки проблема, якщо чесно, це є проблема. Це погано впливає на голос? Можна так сказати, так. Це співати не можна до 10-ї години, не бажано, а не говорити можна? Говорити, якщо ти добре балакаєш, поставлено так, на дихання, щоб все це, тоді можна так, тоді без проблем. Основа поставленого голосу – дихання, це для акторів і для вокалістів. Що ще, які вправи ти робиш, щоб твій голос був, власне, поставленим чи вихованим? Чи займаєшся ти своїм голосом щодня? Ну так, це якщо чесно, це є вправи для кожного дня, і тонус потрібно підтримувати, бо якщо ти тільки так приблизно день-два починаєш сачкувати, тоді це дається в знаки, і на сцені тоді можуть статися різні казуси, тому треба себе підтримувати в тонусі, як фізичному, так і старатися. Іро, це як у нас з тобою. Кожного ранку потрібно одне одному систематично підтримувати, говорити, спілкуватися. Я думаю, в нас це вдасться 100% в плані підтримки один одного, так? Я хочу запитати, чому ти саме обрав такий фах, коли в тебе визріло таке бажання, от я буду саме оперним співаком, я саме буду співати? Це бажання таке спонтанне, я думаю, що тут для кожного це зіграла роль мами. І моя так само, вона зіграла важливу роль, дала мені музичну школу і так далі, і поїхала, і тому... Ти тому не противився, бо тому що багато хто каже, що... Я не противився, бо я був маленький просто. Навіть якщо б я хотів, мені б не вийшло так, але це мама. Чи є у сім'ї у вас це вже це спадкове, чи ти перший в роді, хто, власне, пов'язує своє життя із оперою? Ну, це є від мами, мені передала, здається, генетика, це є тембр. І по її лінії так спадковість так співали і виконували пісні, то я думаю, що це від мене. Слухай, Ір, ну чесно, буде з моєї сторони вже зовсім не гарно, коли я хвалитиму, що в нього просто надзвичайний тембр, і аж диван вібрує, коли я сижу і він говорить. Я думаю, не потрібно хвалити, всі і так це чують прекрасно. Романе, ще студент, але вже стажист Варшавської і Львівської опери. Опери, так. Як сталося? Як так сталося? Я, чесно, сам деколи з цього такий... В легенькому шоці, але я думаю, що це, напевне, рука Всевишнього, тому що, ну, це дійсно, це є, як на мою думку, це хороше досягнення, і так само є мої колеги з Тернополя, це є Кушлик Михайло, дуже хороший тенор, і Федорій Інна, і ці люди також зі мною вчаться, в Львівській опері, тобто в Варшавській опері стажуються. Як це сталося, все якось йшло само собою. Ну. Це просто так зорі склалися десь там в небі. Як відбувається стажування і скільки воно триває? Що робить стажист Варшавської опери? Ну, зараз це триває приблизно рік часу. Рік часу ти приїжджаєш на майстер-курси, ти навчаєшся в різних коучів, як це можна зараз говорити. Це Німеччина, там, Америка, будь-які викладачі можуть приїхати і тебе викладають. Ти собі вибираєш, до кого ти хочеш приїхати, і вже займаєшся. І паралельно ти мусиш ходити на опери, спектаклі, паралельно займатися, дивитися оперного сценічного мистецтва і т.д. Схожі процедури як у Варшаві, так і у Львові? Чи є якась відмінність між оперою у польському місті, у польській столиці і у столиці, будемо так говорити, культурній столиці Галичини, місті Львові? Ну, якщо чесно, то хіба, можливо, різниця в тому, що Варшавська опера більша. А наша трошки менша, але наша красивіша. А як такої різниці, звісно, це є досвід європейських більше музикантів, тому що вони там між собою перетинаються частіше, але як такого, різниці такої немає, мені здається, на мою думку. Якщо з голосом потрібно 100% працювати, то що стосовно різноманітних мов? Скільки мов має знати, власне, виконавець так, такого жанру? Ну, це, мені здається, по своєму досвіду, це, напевне, три мови – це є мінімум. А ну, давай буду вгадати. Англійська, італійська і... Польська. Ну, німецька. Німецька? Німецька. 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 Як тобі вдається? Вчиш? Маєш Duolingo на телефоні? Звісно. Ну, італійська мова – це вона просто має бути в перспективі в тебе від самого початку, тому що, коли ти співаєш, ну, це є переважно італійські тексти.
Ну, тому італійська – це є перша. Друга розмовна – це є англійська мова, яка потрібна просто нікуди. І третя – це є німецька. Ну, німецька чому? Тому що кажуть, що дуже багато німецьких пісень, німецьких опер, яких треба вчити, і там більші кошторис в німцях, і це, ну, але німецька така. Специфічна мова, тому треба так трошки... Повертаючись до питання між львівськими і варшавською оперою, куди більше тяготиш? Ну, звісно, це тільки львівська опера. Бо вона мені дає початок, тому це моя така альма-матер. Я здивована. Приємно. Приємно здивована. Направду, в кожної людини не тільки у творчої є якісь свої кумири, які у тебе кумири, так, які, як звати тих людей, на яких ти хочеш рівнятись професійно? Ну, це є перше, це є вітчизняні співаки, такі як Борис Гмирін. Це є наш український басон, це є просто шикарний співак, на якого ти маєш рівнятися. Друге, ну це є такий російський співак, але мені здається, він має українські корені. Це є вже покійний Дмитро Хворостовський. І з таких ще, ну, Гнатюк просто як... Еталон. Так, як еталон, це така фактура, що можна рівнятися на нього. Питання стосовно сучасності. Яка вона зараз, опера? Чи вона дивує, чи, ну... Чи викликає вона такий інтерес у при розвитку сучасного мистецтва? Яка вона? Вона не є нецікавою? Чи ну, ти маєш пряме відношення до неї? Чим вона дивує? Ну, якщо брати, наприклад, нашу львівську оперу, то дивує перше за все режисурою і самими такими постановками, які є, можливо, навіть такими і скандальними, можна так сказати. Тому що декорації, одяг, все це вже так старається перевестись на сучасну тематику, і тому мені здається, що це глядача дивує, якщо чесно. Знаємо, що академічні театри, власне, театри гастролюють часто, їздять по Україні на фестивалі. Оперний театр ще львівський, принаймні, у Тернопіль не приїжджав, за моєї пам'яті. Чому такого не відбувається? Це технічні питання? Це проблема у сцені, у залі? У чому? Я думаю, що це не технічні питання, тому що брати, наприклад, Хмельницький, Івано-Франківськ, здається, Хмельницький, там відбулась постановка опери, зараз, якщо я не забуду, чи Назар Стодолі, чи щось таке, вона є досить масштабна. Богдан Хмельницький, я вибачаюсь, Богдан Хмельницький опери. І вона є досить масштабною, і вони зуміли поставити оперу просто у залі філармонії з оркестром, який трошки виходив за сцену, і з хором, і з цими всіма персонажами, які були там, вони все зуміли. І я думаю, що для Тернополя це не є проблема, щоб поставити оперу. Це, мабуть, більше організаційні питання, я думаю, так? Так. Насправді, для ведучих, як і ранкових, так і для оперних співаків, є така інколи проблемка, коли зв'язки хворіють, вони сідають, вони не видають тих звуків, які нам потрібно. Що ти робиш, коли стаються такі моменти? Ну, я стараюсь мовчати. Це перше правило, яке... Мовчання – золото. Так, мовчання – це є золото. А друге – це потрібно щось старатись лікуватися. Або народними методами, або фармацевтикою. Стосовно народних методів, так? Розвій, будь ласка, міфи або підтвердь їх. Курячі яйця, так? Вони допомагають для зв'язок чи ні? Ну, на жаль, ні. На жаль, це фантастика. Я знав, що моя колега плавно підведе і забере у мене ефірний час і підведе до того питання, яким вона, власне, хоче і спровокувати мене, підвести до того, щоб я врешті-решт випив це яйце. Цей усатий чоловік мені вчора пообіцяв, що коли ти до нас завітаєш у гості, він все ж таки скуштує домашнє куряче яйце, незважаючи на те, що цей міф виявляється не зовсім. Друзі, як ми вже і говорили, говорити можна багато, але варто переходити до практичних методів. І зараз ми на моєму досвіді, на власному досвіді, я переконаюся, чи міф, чи не міф, що яйце, випивши сире яйце, з'являється голос. Я надіюсь, ти продемонструєш нам зараз хоча б одну співанку, розпіванку, як у вас. Не будемо змушувати тебе співати з самого ранку, бо насправді... Це важкувато, мабуть, нам. Давай, Михайле. Друзі, насправді це все заради вас. Там-та-та-там! Я сподіваюся, це було смачно, так? Допоки ти смакуєш і ковтаєш це яйце, і поки не видаєш звуків. Алі-оп. І усміхається досі. Ну, було смачно. Я не можу сказати, чи було смачно, чи не було смачно.
я старався відімкнути всі свої рецептори, щоб тут не стався рвотний рефлекс, але як бачиш, у мене вийшло, я впорався з цим завданням просто на відміну. Я ще хочу запитати наостанок, тому що бачимо, ефірний час добігає до свого завершення. Чи є міфом те, що молодь не цінує оперу, не ходить в оперу? Зокрема, є такий міф, що вона не ходить в театри, так? Чи все ж таки це все неправда і молодь у нас крута і поціновує цей вид мистецтва? Ну, якщо брати так публіку, я собі зараз так згадую, я б не сказав, що молодь настільки, що вже аж не ходить до опери. Молоді є достатньо, і зараз молодь старається так виховуватися в таких, можливо, традиціях і українських, і таких класичних, що вони дають змогу їм приходити в театр і дивитися на це все зовсім іншим поглядом. Тому я думаю, що це міф. Це престижно, правда? О, в оперу ходити, це престижно. А престижно запрошувати до нас, до студії, таких чудових гостей. Можливо, наостанок ми не будемо розспівуватися, але принаймні якось у вокальній формі скажемо «Файний ранок». Ти як на це дивишся? Я послухаю, як ці прекрасні два чоловічі голоси скажуть «Файний ранок». Наступного тижня я тебе протестую на твою музичну... На музичний слух. Чи є він у мене, так, зрештою? Так. Можливо, давай «Файний ранок» нам якось гарненько підведе. З бархатом день? Так. Побажання чи просто «Файний ранок»? Можна побажання усім глядачам. Ну що, я можу всім побажати, щоб вас гарно сьогодні прийшов день, насичено, продуктивно і залишайтесь завжди з «Файним ранком». Ух ти! Це прекрасно. Клас! Друзі, ми в свою чергу продовжуємо нотку музичності на «Файному ранку», так? Про оперу поговорили, хочемо трішечки додати музичних ритмів. І дякуємо нашому гостеві, бажаємо тобі завжди «Файних ранків». І завжди творчих гарних здобутків. Дякую.